Good morning, dear children. Nice to meet you. Today we have English lesson. Sit as you feel comfortable and let's start. Today we're working a pupils book and activity book on the page number 79. Today we have unit 9, lesson 2. Today we're talking about the time. Сьогодні ми з вами поговоримо про години в англійській мові. Before start learning them, now we remember the words. Зараз ми з вами повторимо слова з теми. Ви слухаєте аудіододаток, за ним повторюєте по декілька разів слова, потім я вам називаю слово translate. Почувши це слово, ви відповідно що робите? Правильно, називаєте переклад до слова. Cook. Cook. Translate. Готувати. Sweep. Sweep. Translate. Підмітати. Do the shopping. Do the shopping. Translate. Робити покупки. Tidy up. Tidy up. Translate. Прибирати. Take the dog for a walk. Take the dog for a walk. Translate. Вигулювати собаку. Feed the dog. Feed the dog. Translate. Годувати собаку. Wash up. Wash up. Translate. Мити посуд. Dry the dishes. Dry the dishes. Translate. Витирати посуд. Now we work in your pupil's book. Open your pupil's book on the page number 79 with task number 2. Listen and say. Послухай та скажи. Look at the frost clock. Подивіться на перший годинник, який зображено в табличці. It's 8 o'clock. Восьма година. Щоб сказати, що рівно восьма година, або рівно дев'ята година, десята і так далі, використовується ось ця проста конструкція. Використайте цю конструкцію і дайте відповіді на запитання. Як скажемо англійською «десята година»? Скажіть відповідь до того, як вона з'явиться на екрані. It's 10 o'clock.
Як скажемо 11-та година? It's 11 o'clock. Як скажемо 6-та година вечора? It's 6 o'clock. The next. Наступне. Коли ми хочемо сказати пів на дев'яту, пів на третю, то використовується окрема конструкція half past. Подивіться в табличку. It's half past eight. Пів на дев'яту. Подивіться уважно на стрілки годинника. Як скажемо пів на шосту? Скажіть відповідь до того, як вона з'явиться на екрані. It's half past five. Як скажемо пів на третю? It's half past two. Як скажемо пів на сьому ранку? It's half past six. І останнє в нас залишилися чверті. It's quarter past eight. 8:15. Живеться quarter past. Якщо стрілки годинника на 15-й хвилині, то завжди буде quarter past. It's quarter to nine. 8:45. Коли стрілки годинника на 45-й хвилині, то буде quarter to. Як скажемо 9:15? It's quarter past чи it's quarter to? Подивіться уважно на правило і назвіть відповідь. It's quarter past nine. А як скажемо 9:45? It's quarter to ten. Як скажемо 15:15? It's quarter past three. А як скажемо 15:45? It's quarter to four. Тепер прочитаємо речення нижче. I start doing my homework at quarter past four. Зверніть увагу. I start doing. До дієслова do додали закінчення ing. В цьому випадку це речення вказує на те, що дія запланована на ближче майбутнє, і вона обов'язково відбудеться. Наприклад, зранку ви на уроках у школі, а домашні завдання ви будете робити ввечері о 4:15. Ця дія відбувається часто, і вона запланована. Тому додається тут закінчення ing. Ви також вчили, що закінчення ing вказує на дію, яка відбувається саме зараз у цей момент. Але ще існують інші випадки, коли додається закінчення ing до дієслова. Let's translate this sentence. Прикладемо це речення. Я починаю робити домашнє завдання о 4:15.
The next sentence. Наступне речення прочитаємо. Molly finishes having dinner at 8:30. Молі закінчить готувати обід о 8:30. And now we will practice. Тепер будемо практикуватися. And do the task one. Прочитаємо завдання. Look, read and say the letter. Подивись, прочитай та назви літеру. The first sentence. Дивіться нижче на перше речення. I start doing my homework at 5:15. Я починаю робити домашнє завдання. У нас тут at 5:15. Отже, слово past вказує на скільки хвилин? At 5:15. 5:15. Look at the pictures. Подивіться уважно на малюнки. And find. І знайдіть. Where are doing these things? Де відбуваються ці речі? I start doing my homework at 5:15. It's picture C. Подивіться уважно на годинник і ще раз проговоріть вголос. It's 5:15. 5:15. Повторюйте, щоб краще запам'ятати години. It's 5:15. 5:15. The next sentence number 2. Друге речення. I have dinner at 6:00. Translate this sentence. Перекладіть це речення самостійно. Я вечерю о 6:00 годині. Look at the pictures and find where are doing these things. It's picture F. Look at the clock. Подивіться уважно на годинник. І повторіть. It's 6:00. 6 година. It's 6:00. 6 година. The next number 3. Наступне третє речення. I finish washing up at 6:30. Я закінчу мити посуд. Зверніть увагу на слово washing up. Теж додали закінчення ing, тобто це запланована дія. Наприклад, ви ввечері збираєтесь кудись сходити, і ви точно знаєте, що ви закінчите мити посуд в певний час. At 6:30. Яка це година? Пів на сьому. And now look at the pictures and find where are doing these things. It's picture E. Це малюнок E. Look at the clock. Подивіться на годинник. And read with me. It's 6:30. Пів на сьому. Ще раз повторили. It's 6:30. Пів на сьому. The next number 4. Четверте. I take the dog for a walk at 6:45. Спробуйте самостійно перекласти це речення. Нові слова з теми. I take the dog for a walk. Я вигулюю собаку. At 6:45. О котрій годині? О 6:45.
Look at the pictures and find where are doing these things. It's picture D. Це малюнок D. Look at the clock. Подивіться на годинник. And read with me. It's quarter to seven. It's quarter to seven. 6:45. The next number 5. П'яте. I brush my teeth at 8:15. Перекладемо це речення. I brush my teeth. Я чистю зуби at 8:15. У котрій годині? О 8:15. Look at the pictures and find where are doing these things. It's picture A. Це малюнок A. Look at the clock. Подивіться уважно на годинник. And read with me. It's 8:15. It's 8:15. 8:15. And the last number 6. I go to bed at 8:30. Let's translate this sentence. I go to bed. Я йду спати. At 8:30. О котрій годині? О 8:30. It's picture B. Це малюнок B. Look at the clock and read with me. It's 8:30. It's 8:30. Пів на дев'яту або 8:30. Так і так можна перекладати. Як вам буде зручно. And now we work in activity book. Open activity book on the page number 79 with task number 1. Let's read this task. Прочитаємо завдання до вправи. Listen and tick the box. Послухай та постав галочку у клітинці. Подивіться уважно на малюнки із годинниками. Послухайте аудіододаток, яку годину скаже диктор. Біля одного із годинників у кожному номері поставте галочку. Будьте дуже уважними. Activity book. Page 79. 1. Listen and tick the box. 1. It's 10 o'clock. 2. It's 6:30. 3. It's 4:15. 4. It's 8:15. 5. It's 11:30. 6. It's 9:15. Якщо з першого прослуховування аудіододатку вам не вдалося виконати це завдання, перемотайте відео назад і ще раз повторно прослухайте аудіододаток. If you have done this task, let's check your answers. Якщо вже виконали завдання, перевіримо разом. The number 2. You tick next to the first clock. Ми поставили галочку біля першого годинника. Прочитаємо ще раз, яка година. It's 6:30. It's 6:30. Пів на сьому. The number 3. You tick the first clock.
Let's read this time. It's quarter to four. It's quarter to four. Третя сорок п'ять. The number four. You tick the second clock. Ви поставили галочку біля другого годинника. It's quarter past eight. It's quarter past eight. Восьма п'ятнадцять. The next number five. You tick the second clock. Ви поставили галочку біля другого годинника. It's half past eleven. It's half past eleven. Пів на дванадцяту. And the last number six. You tick the first clock. Ви поставили галочку біля першого годинника. It's quarter to nine. It's quarter to nine. 8:45. And now let's do the task number two. Виконаємо вправу другу. Let's read this task. Прочитаємо завдання до вправи. Write sentences about yourself. Use the words from the box. Напишіть речення про себе. Використайте слова з таблички. Як показано за зразком. Look, the number one. I get up at quarter to seven. Я прокидаюсь о 6:45. Далі подивіться, що зображено на малюнках. Оберіть відповідні слова з таблички. І напишіть про себе, о котрій годині ви саме це робите. Pause the video and do this task. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. And now let's check your answers together. Ви відповідно написали свої години, а я вам подаю приблизні. The number two. I have breakfast at 7:00. Я снідаю о 7:00. The next number three. I go to school at 7:45. Я йду до школи о 7:45. Відповідно, ви написали, о котрій ви годині зазвичай йдете до школи. The next number four. I start doing my homework at 3:30. Я починаю робити домашні завдання о 3:45 або о 3:30. Так і так правильно, як вам зручніше, так і говоріть. And the last number five. I go to bed at 9:00. Я лягаю спати о 9:00. Well done, children. Молодці, діти. Цей смайлик аплодує вам за гарну роботу. Молодці, хто опрацював сьогоднішній відеоурок. Вдома ще раз прочитайте це правило і спробуйте розібратися із годинами. Good luck! Бажаю вам успіхів! Our lesson is over. Goodbye, children. See you at the next lesson.